Вітаю! Ми знаходимося на цвинтарі, і сьогоднішня передача присвячена оздобленню могилок, як зробити їх привабливими і малодоглядними. Коли обираємо рослини для висадки на кладовищі, ми маємо пам'ятати про деякі чинники, які будуть впливати на наш вибір. Перше – це інсоляція, тобто наявність сонця або його відсутність. Друге – це ґрунт, на якому вони будуть рости. Третє – це малодоглядність. І четверте – це вандалізм. Якщо ви подивитесь навколо, які висаджені рослини, і якщо вони зберіглися тут, то я пропоную все ж таки такі рослини десь плюс-мінус і висаджувати. Тобто вірогідність, що їх вкрадуть, мінімальна. Щодо концепції, яку ми розробляли для от цієї могили. Десь вона 6 квадратних метрів, така, ну, більше, ніж середня, можна сказати. Так як ця могилка передбачена для 3 поховань, тому було прийнято рішення в концепції використати 3 рослини. Це очіток видний, ви його всі знаєте, це очіток ґрунтовкривний і це костриця сиза. Ці рослини, вони є пасухостійкими, але все одно пам'ятайте, що як висадити рослини, їх варто сильно залити, і потім все ж таки навесні трішечки також, там хоча б пару тижнів, поки вони не приживуться, підливати. І ми підібрали різні кольори, щоб все ж таки воно виглядало більш цікаво. Але намагалися, так як у нас, ну, всі кладовища переважно, це от могилки, вони правильної геометричної форми, то ми намагалися використати також от певні такі прийоми в висадці рослин, які також будуть не хвилястими лініями, а більш такими прямими, діагональними. То ми тут так само, як і при формуванні квітнику на ділянці, використовуємо масив, коли висаджуємо, наприклад, 3 рослини і висаджуємо їх блоками. Тоді воно більш цікавіше виглядає. Спочатку ми маємо постілити агротканину. Вона є біло-чорного кольорів, нам необхідно чорного кольору, щоб менше було сонячного випромінювання. І що тут важливо? Вся агротканина відрізняється своєю щільністю. От, наприклад, ми використали 120 грам на метр. Тобто є там 60, 90 тощо. От це, ну, я вважаю, що оптимально. Якщо візьмете більше, буде ще краще. Тобто це, от якщо ви так подивитесь, бачите, тут навіть не, ну, можна там не побачити навіть сонячне випромінювання повз неї. Звісно, що в такому випадку і волога буде повільніше проходити, хоча проходити вона буде. Але і бур'яни, їм складніше буде пробити цю тканину. А для нас це важливо. Нам бажано максимально щільно тканиною підійти до всіх оцих от по всьому цьому периметру. І ми будемо ще її фіксувати. Тут раніше вже була агротканина колись, і ми використали те, чим її раніше кріпили. Це звичайні електроди, ви просто їх згибаєте. Чому вони мені навіть трішечки можуть більше сподобатись, ніж ті пластикові, які продаються в магазинах? Тому що пластик, він просто от так от встромляється, він також сантиметрів 10, там може 15 має. А електроди все ж таки вони такою дугою, ви їх скручуєте, да? І от формуєте. І вона тоді, знаєте, як шпількою фіксує. Мені це навіть більше подобається. Ну і воно може бути навіть дешевшим. Що ми робимо? Я вважаю, що не варто нам тут нічого вже обрізати. От, ми просто можемо попідвертати те, що є. Тут у нас зазвичай, як на кожному цвинтарі, тут є плита бетонна, тому тут ми нічого висаджувати не будемо, але у нас буде кора потім зверху. Ви також маєте пам'ятати, що якщо ви використовуєте агротканину, то краще все ж таки тоді засипати якимись матеріалами. Галькою, корою, щепою, будь-чим, тому що, ну, воно так неприглядно буде певний період виглядати, поки рослини не зростуться. Фіксуємо ми зі всіх боків, і в тому числі там, де у нас йдуть стики тканини на тканину. Тобто от в цих місцях, тому потрібно тоді брати десь 2 одразу їх. І в цих місцях ми фіксуємо. Що б я порадив? Я завжди намагаюся її підвернути, тому що якщо ви будете отак от зараз прищепувати, ну от з таким бочком, то вона у вас буде отак от загибатися. Ну ви зараз це побачите, вона в будь-якому випадку буде загибатися, але от коли ви її підвернете, то це буде набагато естетичніше виглядати.
Наступним етапом ми будемо розставляти рослини. Але перед тим, як це робити, і для того, щоб зрозуміти, яка кількість нам необхідна, я от створив такий дуже елементарний план. Тут кольором позначено, які рослини де у нас саме будуть. І зрозуміло, що, от, наприклад, той самий очіток, який буде більш низький, ґрунтовкривний, ми його будемо ставити на передній план. Рослини більш високі ми будемо ставити на задньому плані. Спочатку виставляємо більш високі рослини. У нас є кастриця сиза. І ми її виставляємо в таку, десь через 40 см, таким чином, щоб, ну, от як вона себе буде нормально почувати, коли розростеться. В принципі, це вже велика рослина. Ну, от вона вже набрала свою вагу. Вона ще цікава тим, що у неї є волоті. Їх зараз немає, їх зрізали. Але от вона так квітує дуже гарно. От. І ми от таким чином розставляємо їх в ряд. А потім для того, щоб у нас рослини зрослись, виставляємо, бачите, в шаховому порядку, тобто між ними, щоб вони закрили нам цей ґрунт, щоб його не було видно. Коли ви рахуєте, наприклад, кількість рослин на квадратний метр, їх потрібно приблизно, ну, 4-5 штук, в залежності від сорту. Коли у нас такі от форми більш різкі і є такі кути непрямі, то рослин може бути використано більше для того, щоб у вас був одразу необхідний ефект. Ось бачите, у нас от вийшов цей кут, те, що я казав. Тобто ми закінчили наші всі от шаховий порядок, виставили як по, ну, має бути наче. Але, ну, от вийшла дірка, тому от ми взяли більше рослин для того, щоб їх все ж таки от так от десь заставити. Наступне у нас буде очіток видний. Бачите, які такі у нас гарні такі кущі. І велетень у нас. Це так само вже рослина в повній своїй вазі, але вона ще буде розростатися в ширину. Тому, коли ми будемо їх висаджувати, так само ми будемо розставляти їх таким чином, через сантиметрів десь 40, щоб вони з часом зрослись. Потрібно пам'ятати, що очіток – це осіння рослина, тобто вона квітує восени, але вона дуже чудово виглядає, на мою думку, коли все літо набирає свою вагу, формує свої парасолькові суцвіття, дуже такі гарні, і потім квітує лососевим таким кольором. Костриця, вона буде вічно сиза, можна сказати. От. Тому вона, в принципі, завжди буде формувати нам цю стійку композицію, стійкість її. А щодо очітку, то так само потрібно пам'ятати, що він коли висохне, оці от парасолі, їх можна залишити на зиму. А навесні просто зрізати і все, більше з ним нічого не потрібно робити. І все, у нас залишилось виставити тепер тільки ґрунтовкривні рослини. Це також очітки, які також потрібно поливати дуже рідко. Вони взагалі можуть бути без води, чим вони нам подобаються. І вони будуть на передньому плані, тому що вони досить низькі. І там, де ці очітки у нас будуть, ми будемо зрізати агротканину. Чому? Тому що навіть кору не бажано стілити під них, тому що у них така структура, що от вони вони отак от впадають і приростають одразу і от розповсюджуються таким чином, робичи оцей такий килим. Якщо ми постілимо агротканину, їм не буде куди приростати. Тепер будемо висаджувати, я покажу, як кастрицю, та будь-яку рослину висаджувати, коли у нас є агротканина. От. Нам що необхідно буде зробити? Ми маємо просто зробити отвір, хрест-нахрест. Робимо такий надріз. Тепер, щоб зручніше нам було висаджувати рослину, ми підвертаємо всередину ці кінцівочки. Так,
дивимося, ага, все нормально у нас є. І тепер ми викопуємо посадкову яму. Грунт кладемо так само сюди, все одно, на жаль, от специфіка роботи з агротканиною в тому, можна в тачку десь класти, можна десь окремо в кубку, але все одно, як би ви не старались, у вас тут все буде в ґрунті. Тому я намагаюся десь збоку його класти, а потім все одно потрібно буде його зчистити перед тим, як просто підмести, він нормально підмітається, перед тим, як будемо розсипати кору. Тому що у нас же ж насіння бур'яну можуть і зверху також насіятися, тому наявність землі буде спонукати для того, щоб вони проростали навіть під корою. Тому варто цьому якось запобігти. Висаджуємо потім, як звичайні рослини. Робимо посадкову яму більше, ніж нам потрібно, трішечки. Тут же технологія така сама. І щоб коренева шийка, це там, де закінчується коріння і де починаються оці наші пагони, вона була, ну, от, в рівні з землею. Тобто цей перехід не заглиблена і, відповідно, не вищою. Тут ще є такий нюанс. Коли ми кладемо агротканину, буде складно поливати. Тому я зараз спочатку висаджу всі рослини. Не за оці края, які у нас є, я їх все ж таки залишаю такими, якими вони є. Тобто я їх не відвертаю зараз. Ми висадимо всі рослини, потім ми їх будемо поливати. Коли польємо, відтягнемо обов'язково сюди. Чому? Тому що там, де ви зробили оцей надріз, ви маєте зрозуміти, що там точно виростуть бур'яни. От. Тому чим щільніше потім ви отак от закривати будете, от таким чином, тим, значить, змінімізуєте кількість їх з'являння у вас тут. Що ми висадили вже кострицю. Ще раз хочу вам сказати, що це вічнозелений злак і що у неї є волоті. Вони дуже гарно квітують літом. Навесні дуже легкий буде догляд за цією рослиною. Трішечки потрібно буде її отак от підрізати, отакий їжачок створити. Тобто ми так омоладжуємо рослину, і вона тоді швидше починає набиватися. Тобто ми зрізаємо буквально десь отак. Ну там сантиметрів там по всій площині, сантиметрів там, я не знаю, може там 8 до 10. Для чітку так само ми маємо проміжок між рослинами, що кострицею, що очітком, він десь однаковий буде. Ну, 40 сантиметрів буде достатньо. Взагалі, очіток дуже класна, на мою думку, рослина. Чому? Тому що вона невибаглива. Майже, ну, шкідники її не чіпляють. Тобто це, вона не вражається там сильно якимись хворобами. Це дуже важливо. Вона може спокійно знаходитися на сонці. Ну, взагалі, вона полюбляє сонце, навіть так можна сказати. Якщо ви будете її поливати, вона буде ще краще набиватися, розростатися і себе поводити. Але якщо у вас обмаль на це можливостей, то, в принципі, вона може і так себе відчувати більш-менш як сухостійка рослина. І що мені подобається, що вона дійсно, от не от першу половину вегетації, це десь до серпня, ну десь до червня, у неї просто от зелені листя, з'являються потім пагони, суцвіття, вони також спочатку зелені стоять. І знаєте, це така дуже гарна композиція, коли воно в масиві, воно дуже класно виглядає, тому що коли деякі рослини вже починають квітувати, це ще стоїть таким зеленим і, знаєте, чекаєш, коли ж вони починають квітувати. І цю рослину дуже, я вам раджу висаджувати і на своїх ділянках, в принципі, як і кастрицю. І ви подивитесь зараз комбінування цих рослин, мені здається, що воно дуже вдале. А потім вона вже починає квітувати лососевим таким кольором. Десь місяця півтора стоять оці от парасолі. Ну і от залишаються вони на зиму, я їх, в принципі, вважаю, що варто залишати і немає необхідності зрізати.
А от щодо ґрунту, я тут бачу зараз трішечки там і пісок у нас з'являється, ну, кладовище. Вона не вибаглива до ґрунту так само. Ну, звісно, що якщо буде поживний ґрунт, це для переважної більшості рослин це краще, але, в принципі, там сильно радючого ґрунту вона не вимагає. Наступний етап – це нам потрібно висадити ґрунтовкривні очітки. Наприклад, от якщо ви їх візьмете, то гілочки одразу можуть обсипатися. Бачите, вони відриваються досить легко. Там, де вони відірвалися, отут у них з'являються корінчики. Цими корінчиками вони тоді починають заростати, бачите, ну і там і з-під низу проростає. Вони починають проростати і тим самим закривають ґрунт. Тобто це наша задача для того, щоб менше росло бур'янів. Якщо ми залишимо їх на гратканині і на корою, що засипемо, то їм не буде за що вчепитися своїми корінчиками. Тому нам необхідно відрізати той шматок агротканини, де буде у нас ці ґрунтовкривні очітки, і поставити обмежувач там, де є агротканина, потім ми це засипемо корою. А тут у нас буде просто голий ґрунт, де ми їх і висадимо. Обмежувач нам буде необхіден для того, щоб кора не вивалювалася на цю частину. І щоб у нас була оця рівненька смужка, яка нам буде якраз таки показувати, що у нас отут закінчується одне, починається інше. Коли у вас є отака от якась смуга, то воно набагато цікавіше буде виглядати. Є структура, зрозуміло, що це значить, що зробила людина. Особливості того, як ми висаджуємо очітки. Одразу хочу сказати, що тут особливостей ніяких немає. Тому що це універсальна рослина, ну, пасухостійка, що для нас дуже важливо. Чому ми висадили трішечки ближче сюди? Тому що він, знаєте, як от, помімо того, що він ґрунтовкривний, він все ж таки може сюди трішечки заповзати. І от цю лінію нам трішечки псувати, що для нас буде непогано, до речі. Тобто, от, знаєте, як природа налазить кудись. Ми висадили таким чином, що рослини там наступного року за пару місяців вони повністю вкриють ґрунт. А якщо б ми висадили в півтора рази менше, то вони б, наприклад, там до кінця вегетації, тобто за рік би так вкрили ґрунт. Але так як ми пам'ятаємо, що у нас постійна проблема з бур'янами, які тут можуть вирости, тому ми все ж таки трішечки їх висадили більшу кількість, більш щільніше. Єдине, про що варто пам'ятати, що все ж таки у кожної рослини має бути площа живлення. Тобто ви маєте пам'ятати, що рослина має кудись розростатися і десь брати поживні речовини, і у неї має бути ґрунт. От про це не забувайте, тобто не потрібно прям геть щільно там все засаджувати, якщо ви хочете вау-ефект. Залишайте трішечки на те, щоб рослина кудись розвивалася, це дуже важливо. Це стосується і очітку видного, і такого очітку ґрунтовкривного, і костриці. Тобто з часом там якась рослина може випасти, тобто пропасти, її можна буде замінити. Деякі рослини сильно розростуться, необхідно буде їх все ж таки розділити. Тобто є процес ділення, розрізаємо просто в певні періоди, в залежності від того, яка це рослина. І також пересаджуємо трішечки. Тому що з часом воно, ну, коли заросте досить щільно, то ну, рослині вже не буде вистачати цієї енергії. Тому от, ну, це може бути там за роки 4-5, можливо. Навесні та восени, як мінімум, може ще літом, хоча б раз, потрібно подивитись, тому що поки рослини не зростуться, все одно бур'ян може бути і його потрібно буде видаляти. Це єдине, що тут необхідно буде робити. Навіть полив тут має бути мінімальний, тому що тут підібрані відповідні рослини. І з вами була програма «Ландшафтний дизайн». Побачимось. Всього найкращого вам.